Протягом 2 днів Бердичів слугував місцем збору вітчизняних краєзнавців. У рамках Всеукраїнської науково-краєзнавчої конференції вони ознайомилися з усім, що стосується Бердичівського краю – від сивої давнини і до сьогодення. Рік 2015 був обраний для проведення цього форуму не випадково. Саме 585 років тому, за свідченням фахівців, вперше письмово згадали місцевість, на якій виник Бердичів. Окрім того, 470 років тому місто вперше згадали в історичних документах. Ну і ще дві знаменних ювілейних причини – 170-та річниця від надання Бердичеву статусу міста та 70 років перемозі над нацизмом у Другій світовій війні. Дозвольте від імені Василя Костянтиновича Мазура, міського голови нашого міста, від виконавчого комітету Бердичівської міської ради привітати вас всіх в місті Бердичів. В місті, яке живе, оновлюється, славиться своїми традиціями, спортивними досягненнями, досягненнями культури і освіти. Місто, де бережуть все те надбання, яке до нас зробили люди. Місто, в якому всі разом запалюють вогні мінори і разом преклоняються Матері Божої Бердичевської. Разом з тим, всі в українських вишиванках виходять на вулицю і святкують свята. Свої привітання учасникам конференції передав і голова правління Національної спілки краєзнавців Олександр Реут. У своєму листі він зазначив, форум у Бердичеві співзвучний з багатьма краєзнавчими ювілеями. Щиро вітаю організаторів, учасників та гостей Всеукраїнської науково-краєзнавчої конференції з міжнародною участю Бердичів від давнини до сьогодення. Нинішній рік багатий на краєзнавчі ювілеї. Так, 27 травня 2015 року в Харкові Національний університет Карамзіна відбувся урочистий пленум правління Національної спілки краєзнавців України, призвячений 100-річчю від дня народження Героя України, академіка Петра Тимофійовича Тронька, на 90-річчя Національної спілки краєзнавців України. А 28 травня 2015 року було здійснено наукову краєзнавчу експедицію пам'ятні місця Слобожанщини Героя України, академіка Петра Тронька. Високими поняттями батьківщини і національної гідності людина може оволодіти лише тоді, коли знає природу та історію краю, де народилася, зростала, де пройшло її дитинство. Переконаний у цьому головний краєзнавець Житомирщини, директор музею історії Бердичева Павло Скавронський нагадав, межуючи з Волинню та Поділлям, Бердичівський край є окремою яскравою сторінкою історії та культури України. І цю сторінку весь час доповнюють як науковці, так і аматори-краєзнавці. Вагомий і безцінний внесок наукове вивчення нашого краю внесли в свій час наші попередники, дослідники 19-20 століття. Незважаючи на вкрай скрутне економічне становище в нашій державі, ентузіасти краєзнавчої роботи продовжують пошукову діяльність, витрачаючи для цього особистий, вільний від основної роботи та домашніх справ час, докладаючи максимум зусиль та здібностей. У кінці 90-х років краєзнавчий рух на Бердичівщині пережив справжній ренесанс, викликаний національним відродженням і розбудовою української незалежної держави. Сприяло цьому, перш за все, створення в 1997 році Бердичівського регіонального товариства краєзнавців. В травні 1999 року було видано історико-краєзнавчий нарис про Бердичів, авторами якого стали президент Житомирського науково-краєзнавчого товариства дослідників Волині Микола Юхимович Костриця та тодішній директор середньої школи номер 3 краєзнавець Фелікс Броніславович Пашківський. Міжнародна науково-краєзнавча конференція «Бердичівська земля в контексті історії України», яка відбулася 18-19 травня 1999 року в місті Бердичеві та селі Верхівня Ружинського району Житомирської області, була присвячена 200-річчю від дня народження видатного французького письменника Оноре де Бальзака. А всього в Бердичеві було проведено до нашої 4 науково-краєзнавчих конференції. У різні роки, зокрема у 1999, 2001, 2005 та 2007, за матеріалами краєзнавчих конференцій місцеві дослідники історії Бердичівського краю видавали збірки наукових праць.
Вони були і є активними учасниками не лише масштабних зібрань у себе вдома. На рахунку краєзнавців міста – десятки поїздок на всеукраїнські та міжнародні форуми. А їхні праці, зі слів Павла Скавронського, зберігаються у найпрестижніших книгозбірнях країни. Виступаючи з доповіді перед учасниками конференцій в інших містах України, та навіть і за кордоном нашої держави краєзнавці пропагують історичне минуле нашого міста, його туристичну привабливість, що сприяє нині і в подальшому сприятиме розвитку туристичного майбутнього Бердичева та його околиць як однієї з галузей економіки нашого міста. За перший день своєї роботи учасники конференції встигли дізнатися чимало цікавого з історії Бердичева. Зокрема, про життя міста у роки Першої світової, про діяльність братства босих кармелітів. Окремі доповіді були присвячені знищенню нацистами бердичівських євреїв, роботі митниці і діяльності контрабандистів. День другий присвятили роботі у секціях – археології та історії рідного краю, постати землі Житомирської, секції загальних питань краєзнавства, географії, туризму та музейної справи.